Тут і біблійні персонажі, і ангели, тварини та багато чого іншого. Такий вигляд цьогоріч має найбільша шопка в Україні, яку вже вкотре встановили у храмі святого апостола Петра. Для тернополян та гостей міста її щороку споруджують на різдвяні свята. Цього року конструкція має понад 20 метрів заввишки та 50 завширшки. Подивитися на різдвяну інсталяцію Марія зі своїми дітьми приїхала з Борщівського району. Каже, із сім'єю шопку бачили лише по телевізору, тож зібралися, аби разом сюди завітати. Я сьогодні перший раз, мені все сподобалося. Нам друзі сказали, що тут таке є, то ми 100 кілометрів сюди приїхали. Хлопці та дівчата розповідають, що вже встигли побачити. Що там були якісь ангелочки? Були. Були звірі, були монахи, були. Марія і Тетяна привели до церкви своїх внучок. Аби краще роздивитися, кажуть, завітали вже вдруге. Я бачила, ходила вчора з старшою внучкою, але добре не роздивилися. Було багато людей, і вся меншенька була, не, як то каже, капризнічала. То ми ще прийшли сьогодні. Самі жінки із Підволочиського району зізнаються, щороку приїжджають до дітей у Тернопіль та при нагоді йдуть у храм, аби роздивитися різдвяну інсталяцію. Там того року було, і, не знаю, мені дуже сподобалося, бо фотографували. Фотографія одне, а наживу, то подивитися зовсім інакше. Але дуже все сподобалося нам. Хочете з внуками розладити? Обов'язково, обов'язково. Вона вкаже, вона ж була, там рухається все, там їжачки є, правда? Тернополяни та гості міста зможуть потішитися різдвяною шопкою до 15 лютого.